Ленд-ліз у нас працює не тільки від Америки, а також працює і від Рашки. При взятті Ізюма затрафіли ось такий агрегат, 120-й міномет. Він був убитий, розбитий, роздолбаний і так далі. Його приводили до чувства, віддавали його спеціальним технікам. Цей міномет був зроблений, грубо говоря, з двох мінометів. Тому що всі мінометі, які вони бросали їх також, вони були не відстріляні, але вони бросали їх у такому стані, що вони не зможуть стріляти. Ми відремонтували ствол, відремонтували черв'ячний механізм та підлагодили все це під наш приціл. Поступила інформація, що в сірій зоні стоїть БТР, ну і інша техніка, скажімо так. Видвинулись туди, взяли акумулятори, взяли топливо, взяли інструмент, взяли механіка з собою, видвинулись. Дійсно, обнаружили там БТР. Він був візуально цілий, але їхати він не міг. Пошкоджено було рульове управління осколками. Наш командир сів за кермо і на одних руках без рульового пригнав його в Ізюм.